Поліцейські ліквідували злочинну групу, яка систематично викрадала у державного підприємства нафтосировину з центральних магістралей. Злочинці незаконно врізались в нафтопровід в Полтавській та Дніпропетровській областях і у місті пошкодження приєднували крани високого тиску та спеціальне обладнання. Через них перекачували нафтопомпою спеціально обладнані транспортні засоби, а після перевантажували у автомобілі-бензовози для подальшого транспортування до території Черкаської області на нафтобазу для подальшої переробки та продажу. Для підтримання тиску в нафтопроводі і уникнення спрацювання сигналізації замінювали викрадене пальне простою водою. З державного нафтопроводу злочинці встигли викрасти понад 50 тисяч літрів пального на загальну суму близько 1,5 мільйона гривень. Ще 500 000 гривень становлять збитки, завданим пошкодженням нафтопроводу. Оперативники департаменту карного розшуку встановили організатора злочинної діяльності та її учасників, а саме 30-річного мешканця Полтавської області, який залучив до своєї діяльності мешканців Кривого Рогу. Крім того, за участю працівників безпеки державного нафтопереробного підприємства було виявлено всі місця пошкодження нафтопроводу. Слідчі Нацполіції провели 35 обшуків на території Полтавської, Дніпропетровської, Черкаської та Київської областей, в ході яких вилучили обладнання для перекачування нафти та інші знаряддя пошкодження нафтопроводу. Також вилучено бензовоз понад 12 тисяч літрів нафти, спеціально обладнаний автомобіль КАМАЗ для перекачування сировини та дві вантажівки, які перевозили викрадене. Учасників злочинної групи, включаючи організатора, безпосередньо затримано після вчинення чергового злочину на території Дніпропетровської області. Останнім повідомлено про підозру і судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. За процесуальне керівництво Офісу Генерального прокурора, їм повідомлено про підозру за пошкодження об'єктів магістральних нафтопроводів, частина 3 статті 292 Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі.